Поділений на три пітьми, розіп'ятий самим собою, ти залишаєшся з людьми, відлунням, кров'ю, самотою. Бо йдеш дорогою, яку не маєш права залишити, і руку, стомлену й важку, не подають тобі, як брату. Ні сіль, ні вітер, ні трава – усе поховано для ока. Ти знатимеш такі слова – скажи, і оживуть пророки.